Мій бати невеликий, бачив візьму приблизно 300. Приніс на студію дурь, заверну ту лист. Зараз вона піді мною, я бачив лише обличчя. Не дам зробив багато гріхів, я став частіше молитись. Отак просто тут стою, розказую, як ділить. Я дав тобі в'їбало, ти не знаєш, що ділить. Ти пітарас, називай себе, бля, в чому діло. Сука, клянуся моєю малою, на шиї будуть карати. Воркаю ще на стодосі і зі мною мій брат Мараті. Ти не фахнеш цю малу, вона просто хоче поспати. Тобі треба старатись, щоб нас злякати. Щоб нас злякати, тобі потрібно багато людей. Ти мені важливо, не довіри тобі своїх дітей. Бо вважай, де тобі ти шараут, вайнжей. Іноді мені здається, не сам форси, дай тудей. Щоб нас злякати, тобі потрібен мінімум глок. Я стріляю чапу бенз, вилітаю в бок. Вони дивляться на мене, кажуть, що це за чорт. Ті базари багато, поставив його на щось.